На позачерговій сесії Білоцерківської міської ради було надано безповоротну фінансову допомогу комунальному підприємству «Білоцерківтепломережа» у розмірі 4 мільйони 220 тисяч гривень. Це дозволить розпочати опалювальний сезон у місті вчасно. Борги від населення складають 80 мільйонів гривень. Депутати вимагали звільнення начальника підприємства. Винесіть проект рішення про звільнення керівника, а далі депутати рішають. На сьогоднішній день, за інформацією «Білоцерківтепломережі», заборгованість по заробітній платі відсутня. Під час засідання прийняли деякі зміни до бюджету міста на 2019 рік та розглянули питання щодо складу виконавчого комітету, з яких були прийняті відповідні рішення.